За професійну майстерність та вагомий внесок у розвиток української журналістики колектив медіахолдингу «Відкритий» нагородили дипломом. Відзначила наш телеканал Дніпропетровська обласна організація Національної спілки журналістів України. Це не перша наша нагорода, і це дуже приємно. І взагалі я хочу подякувати спілку журналістів, бо ми з нею дуже круто співпрацюємо, і вони... Ну і не тільки вони, да, оцінюють нашу роботу. І взагалі мені дуже приємно, коли роботи наших журналістів оцінюють глядачі. Та цьогоріч «Відкритий» забрав не одну нагороду, а відразу кілька. Наша ведуча новин Ніколь Савченко стала лауреаткою конкурсу «Інформаційний фронт 2023-2024» в номінації «Краща журналістська робота року». За сюжет про наших спортсменів. Насправді я подавала роботи у всіх номінаціях по кілька робіт. Журі навіть скаржилися, що ми їх засипали своїми роботами. Дуже багато робіт, але ми вибрали таку ліпшу, яка дійсно відповідає тематиці «Інформаційний фронт». Творчий конкурс присвятили Дню журналіста України. Обласна спілка зібрала і привітала десятки медійників. І тих, хто тримає інформаційний фронт, і тих, хто замінив перо на зброю. Сьогодні в іншій іпостасі доводиться служити на передовій, в тилу, тут піднімати дух. Кінцева мета залишилась та ж сама – боротись завжди за справедливість. У нас справедливість сьогодні одна. Нам треба перемогти нашого клятого ворога. А щоб наблизити нашу перемогу, журналісти Дніпропетровщини допомагають не тільки словом, як то кажуть, а й ділом. Одна з цьогорічних нагород уже відправилася на потреби бійців на фронті. Як кажуть воїни, якби люди не допомагали, то ми б не вистачило засобів, то премію я вручив колезі Віктора Ожогіну передати для купівлі донатів, купівлі дронів. Цьогорічний конкурс об'єднав журналістів не лише Дніпропетровщини, а й інших областей України, та навіть тих, хто працює за кордоном. На івенті згадали і вшанували медійників, які більше не зможуть відзначити День журналіста. Від повномасштабного вторгнення вбито 92 медійника на сьогодні. Ну, це і журналісти, і оператори, і фотокори, ну всі. Але все одно, як би там не було в світі, журналісти важливі, це наше гасло. Цьогоріч у конкурсі від обласної організації спілки журналістів взяли участь 70 медійників. Подали майже 120 робіт. Журі розповідають, це маленький рекорд. Обиралися найкращі з найкращих, але це не заважає теж нам привітати абсолютно всіх колег. Ми бажаємо всім добра, здоров'я і якнайскорішої нашої спільної перемоги над ворогом. Аймін Арнаут, Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».